Усім величезний привіт, магазин АТБ. Подивимося, які сьогодні ціни, знижки на овочі та фрукти. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за вподобайки. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нову акцію з того чи іншого магазину. Слива по 42 гривні, заокруглюю ті копійки до більшого. Впала ціна трішки на лимони, 67 гривень. Інжир 30 гривень. Штучка, кучка, чи кілограм, чи за 100 грам, яку ціну інжир. Так, лимони лайм по 23 за 100 грамів. Лимони Єгипет 65, банани 58, грейпфрути по 76 гривень, апельсини фасовані 77, груша 38. Бачу яблука. Залишились ті ціні, що були. Щось я хотів вам сказати, забув. Я згадав. Я хочу, щоб у вас цей тиждень був самий найкращий. І також, щоб понеділок сьогодні був надзвичайно хорошим, тихим та спокійним. Перець солодкий червоний по 71 гривні, 50 копійок. Томати ґрунтові по 25 гривень, кабачки по 30, баклажани по 25, огірки по 73 гривні майже зі знижкою. Ой, це регулярна ціна, я вже привик, знаєте, зі знижкою, це ж регулярна ціна. Капуста по 26 гривень, пекінка по 60, часник 16 гривень за 100 грамів. По 28 гривень перець салатний. Ой, дивіться, які гарні яблука. Авокадо 20,70. Апельсини 65. Мандарини 95. Так, цибуля по 17 гривень. Цибуля жовта по 14 гривень майже. І цибуля з Марсу не бачу. А, бачу. Ні, не бачу. По 17 гривень цибуля фіолетова. Так, гарбуз по 12, по 22 гривні. Картопля дуже хороша. Дивіться, яка гарна картопля. По 15,90 треба взяти. Буряк по 11 і морква по 15 гривень майже. Від торгової марки наш СІК. Одеський завод. 950 грамів. 31,50. В акції Біола нектар яблучно-виноградний літр 34,40. І можна придбати ось такий 0,5 за 17,90 яблучний. Пластівці кукурудзяні глазуровані 300 грамів 37,70. Зверніть увагу, старт, дуже хороша знижка, 35% сніданок, 420 грамів, 53,40. І ось такий старт також можна придбати зі знижкою, 59 гривень. Непогана знижка на пластівці від старт, 500 грамів, 52 гривні, 60 копійок. А ось батончики, своя лінія Біфіт, можна придбати по 8 гривень. Енергетичний напій Hell 29,90, 0,5. Квас від торгової марки «Своя лінія», хлібний, 2 літри, 33 гривні. Живчик, 2 літри, 29,70, зі смаком груші. Біола Мохіто, також 2 літри, 22 гривні. Ой, дивіться, живчик Мохіто зі смаком Мохіто, я ще не бачив, літр. В акції лимонад «Своя лінія», 2 літра, 28 гривень. А це якась новинка від «Розумний вибір», смак лісових ягід та вишня, також 2 літри, 2 літра, 25 гривень майже. Поляна «Купель», «Своя лінія», 22 гривні. Давайте подивимось морозиво. «Магнат», 500 грамів. Знижка майже 50%, 90
8 гривень. Так, хто полюбляє ось ці, полуничний чизкейк та тірамісу, 500 грамів Монако. Теж хороша знижка, зверніть увагу, 97,90. Морозиво пломбір, своя лінія, 600 грамів, 96,70. В акції ожина та чорниця від Рудь, 500 грамів, 65 гривень. І також морозиво Рудь, 53 гривні, 500 грамів. Морозиво Лімо, білий класичник, цілий кілограм. Знижка 50%, 100 гривень. Морозиво Київський пломбір, 140 грамів, 37,60. Морозиво Малюкам від Ласунка, манго, малина, 80 грамів, 22 гривні, 60 копійок. В акції пломбір, стаканчику 75 грамів, 12,90. Зверніть увагу, знижка 50%. В акції морозиво Рудь, 70 грамів. Своя лінія морозиво, стакан Великан, 17,90. І це найдешевше морозиво від Розумний вибір, 65 грамів. Какао та згущене молоко по 7,80. Морозиво Лімо Львівське, 70 грамів, 20 гривень 80 копійок. В акції також Лев, дуже смачне, 110 грамів, 29,60. Київський пломбір без цукру, 29,80. Пломбір Лімо ювілейний, 90 грамів. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка, 15,90, 50% знижки. Морозиво Ласка, 90 грамів, 21 гривня. Мушкетер, також дуже смачний, 75 грамів сирковим. Так, де воно? 22 гривні, 20 копійок. Морозиво від Ласунка Гран-Прі, 155 грамів, 38,80. Від торгової марки Рудь Імперіум, 32 гривні. Морозиво Три ведмеді, як воно ж називається, 27,50. Зі знижку чіпсоїди від торгової марки Люкс, 38 гривень, 125 грамів. Люкс. Цей лосось з вершками. В акції чіпси Лейс. Вага 120 грамів, 40 гривень. Чіпси Лейс Рифлені, 52 гривні, 40 копійок. Так, усякі кнедлики по 31 гривні своя лінія. ...40% знижки на рябчик, 47 гривень. Картопелька по 36,80. І ось такі чіпси зі смаком техаський стейк, 31 гривня. А ось такий бумчик можна придбати за 5 гривень. Сухарики, брускетта, 41 гривня, 180 грамів. Грінки житні, своя лінія, 120 грамів, 15 гривень в акції. Факс, це імпортне пиво, 500 грамів, 36 гривень. Пивоварня номер 1, 16,50. Пиво львівське м'яке, по 30 гривень, 70 копійок. Знижка на львівське 17,15, 28 гривень. В акції Туборг, 125 гривень. Леон Браун, 22,50. 19,06, нефільтроване, 24,30. Пиво Хольстен, 29 гривень.
Гараж Вишня, 35,60. Повна діжка, оксамитове, темне, 450 мл, 22 гривні. Там яке? В акції опілля. Зі знижкою можна придбати чернігівське світле, 40 гривень. Львівське 17,15, 84,80, 2,4 літри. В акції пиво Десант. Пиво львівське м'яке, 58. Дуже хороша ціна на Зібер, 19,06, 50 гривень. І пиво Хольстем по 75. В акції Туборг, 49,50. Зі знижкою пиво Арена. Хороша знижка на Сідр, 26,60. В акції Перліно, літр, 149 гривень. Дуже хороша ціна на Фрателі, лімончелло, також літр, 90 гривень. Савіньйон, роже висухе, 165,70. І в акції біле сухе, 165,70. В акції Азнаурі велика 1,5-літрова пляшка, червоне напівсолодке 97 гривень і рожеве напівсолодке також 97 гривень. Біле, грузинське вино Саперави, червоне сухе 127,40. І всім відомий Кінц Мараулі, червоне, 176. В акції Фраголіно 0,75, 70 гривень. Італія Мерло, 120 гривень. Напівсолодке біле 134,60 та напівсолодке рожеве. В акції хлібний дар 0,7 125 та хлібний дар літровий 202 гривні. Горілка кукурудзяна 0,5, 155 гривень. Зі знижкою 20% текіла. Ви барменом робили, то вже точно розумієте. Добре, ти був чорний бар, то вже тіснові пішли. Блек. То не було, було просто ред і блек. А тепер... То блек червоний, ред і ред червоний. Шабо 5, 151,70. Шабо 3 зірки 128,40. В акції віскі. Red Label по 578,50 зараз. Презентабельний набір. Зараз він в акції 268. Хочемо побажати економних покупок, щоб у вас все було добре, мирного неба над головою і до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!